проводить, так би мовити, на рядовому порядку розвідування, але воно ще не завершилося. Але вже попередні висновки вони оголосили. Заступник генерального прокурора Поганець вже чітко оголосив, що він сам себе застрелив. Ну, розумієте, так? Тобто вони підтвердили, так мовити, заключення Міністерства внутрішніх справ. Хоча там призначили додаткові експертизи, черговий раз, розумієте, і так далі, тому подібне. Ну, виступали наші незалежні експерти, так, які мають цьому досвід. Ми, звичайно, це діло заперечили. Ну, розумієте ситуацію. Навіть такий приклад. Приїхали 32 спецпризначенця, серйозних, екіпірованих, так. Їхня задача була арештувати Сашка, так, якому вони з 8 березня по 23 березня не могли почати повістку, щоб він з'явився в міліцію чи прокуратуру, так. Ви знаєте, як включаються повістки. Тобто це міг зробити навіть дільничий міліціонер Бармаків, спокійно знайти його і вручити ту повістку, він би там з'явився в міліцію чи прокуратуру. Цього зроблено не було. Ви знаєте, що Сашко був завжди публічним. 20-го числа він був обласного прокурора разом з паном Романом. 22-го він був на з'їзді в Києві. 320 кілометрів туди від'їхав назад. І коли приїхали спецпризначенці, Сашко, ви знаєте, було три людини, водій Віталій, який в нього пропрацював водієм півтора тижня, і ще було два члена Рівненської міської громадської організації «МУСО». Вони втекли, їх не заарештували, хоча б вони стріляли, хлопці це підтверджують. Ми приїхали на засідання тимчасової комісії, з нами, з адвокатом, приїхали всі три хлопці, які були тоді Сашком. Тобто, що це за спецоперація, коли вони говорять, що вони приїхали арештовувати лідера ОПГ, дуже сильно там бандитську так називаємо групіровку в лапках, так, і не заарештовують двох людей, які були разом з ним. Сашко вийшов з десятки номер 3, біля нього стояли дві людини. Молоді хлопці, Сашко і Андрій. Їм вдалося втекти. Ну, розумієте, так, що це за спецоперація, і в мене дуже великий сумнів далі, що це спецоперацію проводив СОП. Можливо, там була збірна невідома яка, так, тому що там і цивільні були, вони засвідчені. Значить, наше львівське телебачення ЗІП взяло інтерв'ю в закритому режимі, закритим лицем у людини, яка бачила, як Олександра страчували там на місці. Так, вона дала інтерв'ю, на жаль, ця людина поки що боїться свідчити, вона боїться прямо каже Авато, я боюся за свою сім'ю. Але вона бачила, вона була 10 метрів від того місця, де страчував Олександр Іванович. І дуже багато інших моментів. Тобто наші експерти чомусь на місці загибелі Олександра знайшли лише тільки одну кулю. Хоча Олександр отримав 5 куль, 4 з них наскрізні і 2 з них в область серця, які прошили тіло і пробили легені, і вони наскрізні. Чомусь вони тільки знайшли одну кулю. А де решта? Тобто люди робили зачистку, люди кинули тіло в кайданках, просто кинули, не викликали швидку, не викликали експертів, забрали нібито пістолет Олександра Музичка, нібито ніж, невідомо де дівся бушлат, тому що він був бушлат, і ми його знайшли без бушлата, лише тільки курточка і кайданки на руках. І втекли з місця подій. Аргументи міліції Євдокімова, першого заступника, що на виручку Олександру Музичку їде ціла бригада озброєна до зубів з ящиками гранат з кулеметами його вивчати, тому вони втекли з місця подій. 32 людини озброєні автоматичною зброєю в бронежилетах, да? Побоялися, що це втікає. Тобто це дивно. Я завжди наголошую, що в 90-х.